Вітаю, друзі. Ну що, почитав я там коменти до чорної балаклави виступу. Ну, я вам так одразу скажу, що чорна балаклава якби обісралася, тому що голос не було змінено. В слухах був голос такий класний, комп'ютером такий... Фактично майже такий, як у виступах білої балаклави в запису навживу. Що я хочу сказати? Знаєте, назва цього відео, вона є self-explanatory. Сама пояснює, про що це відео. Дивіться. Коли я перший раз бачив засідання цих людей, цього, якби активісти, да, зібралися, там, підтягнулися, люди різного там розумового розвитку, різної активності, ну я скажу, що небайдужі люди, скоріш за все, небайдужі люди. Так, дайте щось обличчя дуже пересвітлене. Може вдасться. Отак, так буде краще видно. О. І як вони там обговорювали, а оцей бардак, згадайте, не звернення білої балаклави, не появу його на Михайлівській площі, а самим, я вважаю, ключовим моментом було, коли люди зібралися в тому тісному приміщенні, десь там біля Михайлівської площі, чи де вони там зібралися. І обговорювали. Оці обговорення, вони безцінні. Їх почути, і там ми могли побачити абсолютно всі недоліки і, якби, і плюси українського суспільства, активних людей в тому стані, в якому все це перебуває саме зараз. Все там видно. Абсолютно. І я дивився на цей, на це броновське движення. Я дивився на ці такі, ну, як назвати, аматорські. Ну, ми всі аматори. Я не можу казати, ой, я такий професіонал, а от вони аматори. Але я дивився на ці аматорські потуги. І знаєте, яка думка в мене була в той момент? Я її не озвучив, бо то я забуду, то часу нема, то ще щось. Но думка в мене була наступна. А чому цим людям знадобилася якась біла балаклава для того, щоб щось робити? Вдумайтесь. Чому вам потрібна якась балаклава для того, щоб бути на шляху визволення свого власного, своєї сім'ї, своїх знайомих, своїх співвітчизників? Чому вам треба для цього якийсь балаклава, якийсь оратор, якийсь заклик, якийсь там, я не знаю, Ташбаєв якийсь. Нащо вам це треба? Я не розумію. Ви розумієте, що в тому нема нормальності в українському суспільстві, що у вас якесь і справді ідолопоклонення. І я глузував з того, що сталося на Михайлівській площі. І ви знаєте, я розумію багатьох людей, яких воротить від так званого ташбаєвського руху. Я їх розумію. Бо якщо ти, наприклад, повністю там в деталях все не вивчив, да, і не загорівся ідеєю, не загорівся, ти, ну, такий по життю ти скептик, да? І це абсолютно нормально. Люди, які не є скептиками, ну, як правило, їх можна знайти в палаті номер 6, які абсолютно все сприймають на віру. От. І я цих людей розумію, тому що ідолопоклонничество, чи як це назвати, оце патерналізм, оце бажання, що якийсь сенатор Маккейн прийде і зробить, або Обама, або там цей Трамп. Я це стільки за ці роки бачив проявів цього, навіть від людей дуже освічених, дуже розумово розвинутих. Ну такий цей інстинкт, що прийшла оця сильна рука і все нам зробила, все нам підпорядкувала, що я просто в шоці. І от біла балаклава як явище. Я не розглядаю людину. Я цього хлопця
не каже нічого про нього поганого або хорошого. Ви повинні зрозуміти мою позицію конкретно відносно цієї особистості. Я не кажу нічого поганого, я не кажу нічого хорошого. В мене абсолютно нейтральне ставлення. В мене нема в нього там закоханості, що нарешті хтось озвучив те, що всі хочуть сказати. Слухайте, це озвучують вже роками. Це озвучують ще з часів, коли вперше з'явився ця річовочка «Банду геть». Ну, я так це бачу, може я помиляюсь. В мене нема до нього там закоханості, любові, і нема якоїсь там відрази, чи ненависті, чи ще що. Да, я вірю, що цей хлопець з мусорами все це провернув там. Ну вибачте, ну не буває такого, щоб людина закликала до силового повалення влади і не мала проблеми з мусорами. Якщо він закликає до цього, і в нього нема проблеми з мусорами, значить з мусорами вони домовились про щось. Як він домовився, я не знаю. Стандартна схема зараз будь-якого активіста, будь-якого атошника, ще когось, просто беруть, ловлять на якісь фігні. Чому? Тому що майже у всіх подвійні стандарти. Майже у всіх. Ви пам'ятаєте, як образилися, коли я сказав, 90% населення такі там не чисті на руку, або ще щось, мають подвійне. І як образилися, боже, ну що ти так, ну прям 90. Ну я вам кажу, як є. Бо звикли, що це нормально. І тому купа героїв, купа людей, які зробили героїчні вчинки навіть, вони не розуміють, що героїзм, справжній героїзм, це буде маленьким героєм щодня, а не просто бути великим героєм під час якогось окремо взятого бойового зіткнення. Хоча це теж героїзм. Но бути героєм щодня – це набагато важче. І це набагато більший, не такий помітний, не такий сенсаційний, но це справжній героїзм. Бути героєм щодня. Сказати «ні, я не понесу цього хабаря». «Ні, я не зігну коліна». «Ні, я не буду договарюватися». «Ні, якщо це мій родич, це ще нічого не означає. Він нічим не краще». Або це не означає, що я повинен до нього йти і про щось його прохати в обхід решти людей. Бо вони є мої брати, вони є мої співгромадяни. Цього немає. Ці подвійні стандарти практично у всіх. І до чого це доводить? Це доводить до того, що багато людей, які пішли на фронт, вони порушили закон. Вони порушили тупо закон. Ну да, ми можемо багато казати, що ніхто його не виконує, а хто ця прокуратура, а хто ці мінти, що це вони за цим законом, вони ж самі його не виконують. Ну від того виконує поліція або прокуратура, або СБУ закони, від цього не міняється, наскільки поганий наш чинок, якщо ми пішли і щось взяли без дозволу. Якщо ми пішли і людина уїхала, бо снаряди літають, да? А ми зайшли в хату і пограбували її, наприклад. Розумієте? Або когось там... Say a command. Або когось там начебто як заарештували, да, так на 3 доби в ямку посадили, щоб там, ну може якогось там, я не знаю, жигуля віджати чи ще щось. Ви ж розумієте? І що роблять мінти і прокуратура? Вони ловлять всіх цих людей на цьому, бо воно нікуди не дінеться. Є завжди якісь там постраждалі, які підуть і дадуть якусь заяву, а потім, якщо треба, якщо це дуже активна людина, то ще знайдуть начебто постраждалих, щоб ще побільше роздути, і білими нитками, і все таке інше, розумієте? І що відбувається? Цих людей, цих активістів беруть за яйця і дуже сильно стискають. Стискають так, що сили немає. Людині кажуть, що в тебе там 2 дітей, ну ти хочеш їх сиротами залишити? Чи підеш по етапу, що ці діти, що твоя жінка? Буде свіданку мати раз на місяць? Як ти сім'ю будеш утримувати? І люди починають думати, що так, так. А плюс ці подвійні стандарти і ця слабкість, відсутність щоденної мужності.
відсутність щоденної мужності, відсутність саме цього щоденного героїзму, а не вийшов там раз на 3 роки чи раз на рік і щось там крикнув з сцени або на зібранні, або навіть щось зробив під час бойових дій. Розумієте? І що людина така робить? Вона погоджується. І таких активістів, яких ця система таким простим, елементарним розводняком взяла за яйця і змушує щось робити, купа. Я не буду казати про цю конкретну людину. Я не буду казати, чи його підвісили, чи він добровільно на це погодився. Но той цирк, який був на Михайлівській площі, це був повністю мусорський цирк. Повністю. Повністю. Все було сплановано, все було, вони тільки не знали, скільки людей збереться, все було абсолютно в чіткій координації, і мусора все це конкретно приймали в цьому участь, і вони же дали спеціально цій людині уйти, щоб він залишився героєм. Для чого це зробили, я не знаю. Можна тільки версії робити. Но це факт. Це факт. І мені дуже шкода тих, хто всім серцем, да, повірив. І цих людей видно по коментам. Вони приходять і починають мене принижувати, обзивати, щось розказувати знову там, то сиди в своїй Америці, чи щось таке. Ну маячню, якусь просто маячню. І до чого я це все веду? Вас усіх, практично усіх, опущено на дуже примітивний рівень. Тому суспільство ваше, українське, я вже не кажу наше, я кажу ваше, бо я до цього рівня я не належу. Ну, мені повезло в житті, да? У мене була мужність піти в невідомість, без знайомих, без грошей, без нічого. І я зробив своє життя так, як я його хотів побудувати. Я не залежав від якогось уряду, від якоїсь там Юлі, або Яника, або ще якогось. Розумієте? Ну це в мене так склалося. У різних людей склалося по-різному. І проблема в тому, що вам потрібна біла балаклава для того, щоб щось робити. Ви не розумієте, чим відрізняється примітивне суспільство від розвинутого. І розвинуте суспільство це не означає багате, заможнє, не обов'язково. Багатство і заможність це лише потім наслідки. Це наслідки непримітивності суспільства. Но відсутність примітивізму починається з того, що вам не треба ніяка біла балаклава. Або побиття студентів. Ви розумієте? Що піднялися всі і піднявся бунт лише після того, як побачили те на свої очі. Те на свої очі, що відбувалося в вашій країні щодня. В вашій країні щодня били студентів і били молодих людей по райвідділкам, подалі від очей суспільства. І ці діти приходили ж до своїх батьків і розказували, що там сталося. І ці батьки ховали язика у сраку і вчили своїх дітей. Ви ж там більш такого не робіть, щоб більш так вас не били. Той же Беркут. В 95-му році на об'їзний біля Києва, коли я з Житомира їхав в Київ, я був свідком, як мене тормознули там, ну нас було там 2-3 людини ми їхали, да? І я був свідком, як Беркут, як Ліпку обдирає якогось дідуся, який запорожець цей з цим причепом, щось він возив туди на ринок в Київ продавати з якогось села. Вони знущались над ним, вони його обдирали, вони гроші в нього забрали, як гопніки якісь. Це був Беркут. В балаклавах якийсь там, всі в цих жилетах, ці пістолети, всі такі Рембо такі проти цього дідуся. Це 95-й рік. І ви ж на це все дивилися? І ви ж нічого з цього приводу не робили? Ви розумієте, який синдром у цієї білої балаклави? Знову, я кажу не про людину, забудьте про цього хлопця. Поставте його поки що осторонь. Я маю на увазі явище, що люди сидять, і от з'явилася біла балаклава, якийсь заклик. От тоді вони починають щось копошитися, щось починають робити. Та ви повинні без балаклав це робити. Ви повинні щодня це робити. Що ви сьогодні зробили, щоб змінити своє життя? Що ви сьогодні зробили? Ніщо.
більшість з вас. Чому? Тому що ви ніде не знайшли однодумців. Ви сидите і тільки розумнічаєте на Фейсбуці. Ви повинні, я вже казав про це, обрати собі кінечну мету. Це дуже просто. Практично всі хочуть жити в розвинутій країні, в розвинутому суспільстві, де ваші права захищені, де ви самі можете себе захищати. І все таки всі, у всіх є якась там картина цього ідеального життя, більш-менш, да? Там щось схоже, може на Америку, може на Німеччину, в когось там ще на щось. Щось є таке, да? Тобто кінечна мета у нас є, і вона однакова у багатьох людей, абсолютно. Далі. Методи, як досягти цієї кінечної мети. Отут ми дуже сильно розходимося. Отут ми дуже сильно розходимося. Но треба для себе перебрати всі пропозиції, всі алгоритми. І обрати один, який ви вважаєте, що він доведе до цієї кінечної мети. І якщо ви його обрали, ви повинні, ви зобов'язані, як людина, яка має самоповагу, як людина, яка турбується про своїх дітей, про майбутнє своєї країни, ви зобов'язані знайти однодумців і доєднатися до них. Не кричати, треба всім виходити на вулиці, треба всім об'єднуватися. Ні, ви повинні не від інших очікувати. Послухайте всіх цих ораторів, вони звертаються до інших. Іван Малько до мене звертається, замість того, щоб для себе, ну, определіться, що він буде робити. Розумієте? Не треба ні до кого звертатися, треба знайти однодумців і доєднатися до них. Яким чином можна і треба доєднатися до однодумців? Давайте я вам скажу, як це робиться в розвинутому суспільстві. Коли ви знайдете групу однодумців, які працюють над алгоритмом досягнення фінальної мети, а фінальна мета у нас майже у всіх однакова, то ви туди приходите. Як ви туди приходите? Зверніть увагу, як ви туди приходите. Ногою двері намагаєтеся відкрити. Своїм статутом в чужу хату намагаєтеся зайти. Починаєте всіх повчати, як правильно. А що ви в житті цьому зробили, що ви можете когось повчати? Ну добре, якщо ви там щось в IT-технологіях і підете в IT-підрозділ цієї групи однодумців, це ще можна зрозуміти. Ви можете сказати, я ось це зробив, ось цю фірму розкрутив, оце зробив. Тоді да, тоді ви є якби цим вузькопрофільним спеціалістом. Но коли ви починаєте когось вчити, яким повинна бути держава, якою повинна бути конституція, як правильно це зробити, ну не знущайтесь над собою і над часом тих людей, в яких ви його крадете. Нема у вас ні досвіду, ні результату, який ви можете показати. Немає. Вам треба спуститися з цього п'єдестальчику, який ви собі намалювали, і вушка настовбурчити, і слухати людей, які трошки більше за вас знають. І коли ви приходите в це суспільство однодумців, яке ви вирішили, все, моє серце належить цій групі людей, ця група людей пропонує алгоритм, як дійти до цієї кінечної мети, яка є моя мрія. Мрія для моїх дітей, мрія для моїх співвітчизників. Я вам скажу, як ви повинні зайти в групу цих людей. Маленький секрет, який знає, ну, кожен американець. Ви вибачте, що я вам американська постійно тикаю. Ну я кращу ще не знайшов просто. Знайду краще, я вам буду пуерторіканське або, може, гондураське якесь рекомендувати. Коли американець долучається до групи таких людей, перше, що він питає, how can I help you? І я вам рекомендую це вивчити і постійно використовувати тільки це. Як я можу вам допомогти? Коли ви долучаєтесь до групи однодумців, які вже працюють над чимось, які вже намагаються дійти до цієї мети, і в них дуже мало сил. Но ви, долучившись до цієї групи, ви можете зробити їх трошки сильніше. Перше, з чим ви заходите, не ногою двері відкриваєте, не свої розумні викладки даєте, а перше, що ви кажете, чим я можу вам допомогти. І тоді ви побачите, як це все зміниться. Вам не треба ані Ташбаю, ані Біла Балаклава,
а не якийсь герой чи ще хтось для того, щоб все змінити в вашому житті. Вам це абсолютно не треба. Вам треба позбавлятися цього синдрому. Синдрому того, що ви не вірите самі в себе. У вас все получиться. Ви можете навчитися, ви можете застосувати свої знання, ви можете позбавитися від цього того сміття, яке напхали вам в голову. Вам в голову напхали стільки сміття, бо ви в культурній окупації. Якщо немає там російської військової адміністрації на вулицях, вони не патрулюють там вулиці вашого міста, то це не значить, що у вас нема цієї окупації в вашому девайсі. Ви знаєте, пишуть люди на сторінку розвідки закордонних частин УПА, на сторінку закордонних частин УПА, а там стоїть автовідповідач. І людина пише: «Вітаю, слава Україні», пише. Ви собі не уявляєте, скільки таких випадків. А йому відповідь: «Привітаємо вас, як ми можемо вам допомогти?» І він такий в шоці. І він починає писати: «А що це за мова москальська? Що це за ворожа мова? Ви що?» А що він не може зрозуміти? Що автовідповідач реагує на мову операційної системи, яка встановлена в його комп'ютері або його мобільному девайсі. І якби там була українська, він відповідає автоматично українською. Якщо там англійська, деякі представники діаспори пишуть українську, але система вставлена англійська або німецька, воно відповідає відповідною мовою. Ви розумієте? Окупація, інформаційна, канали, все це. Подивіться, це маленькі клони російського телебачення. Рівень брехні – той же самий. Рівень безпринциповості – той же самий. Наглючість та же сама. Людей на етер не пускають, які справді можуть щось, ну, сказати таке, що не сподобається власнику каналу. Те ж саме. Нічим не відрізняється. І в цій окупації багато років стільки сміття в мізках, що треба просто для себе це зрозуміти. Коли ти починаєш роздавати вказівки і казати: «Сиди там в траку своєму в Америці», ти є радянською людиною. Ти показуєш ознаки радянської людини. Ніколи не один американець мені не сказав: «Сиди там щось роби», або «Чухай назад свою Україну», або ще. Ніколи за 23 роки жодна людина в будь-яких ситуаціях мені це не сказала. Чи не тому вони живуть краще за вас? Коли ви починаєте себе ототожнювати з натовпом, коли вам не вистачає аргументів, і ви починаєте: «Ой, цей Ташбаєв, чи там Іванов, чи там Сидоренко, немає значення. От він, падло, на нас всіх, на нас, на український народ». Це теж радянська людина, це совок репаний. Бо не український народ, а ти за себе відповідай. Якщо він тебе назвав ідіотом, то може в нього є для цього якісь фундація для цього. А ні, ти біжиш одразу в НАТО, прикрився натовпом і голосиш: «От він нас всіх опустив, скотиняка така». І третя ознака, ви пам'ятаєте, географічна. От йому з Америки класно розумнічати. Що ви кажете? Та ні, мені не класно, мені 14 годин відпрацювати треба. Та ще озиратися, щоб ніяка падла, скільки я погроз отримав, що мене і заріжуть на тракстапі, і все, що завгодно. Я ще повинен тут озиратися, і заїжджаючи на військові бази або порти, зброю здавати, а потім назад її отримати. Це не так просто, як декому кажуться, хто там сидить і лускає насіння, і розумніче. Сергій Акім, чи Акімов, як правильно, сказав на цьому зібранні цього так званого оргкомітету, чи що це збиралося, що: «Люди, ви одне одного не чуєте, ви одне одного не поважаєте. Навчіться, не знаю як, одне одного поважати. Спробуйте. Я не знаю як, вас цьому не навчили». Я подивився на цих вчителів, я подивився на цих багатьох батьків, вони вчать дитину зубами прогризати щось в житті, щоб
Ну, так вони думають, що дитині так буде краще. Потім ця дитина виростає вже в дорослу людину і далі гризе все по життю. І що ви гризете? Одне одному горлянки? Я думаю, що да. І дивіться, що сталося. Оце сміття, чим засмічена хата українська, під назвою «Українська держава», воно накопичувалося руками. Спочатку, ну, на нашій пам'яті, скажімо так, більшовики своїми кирзовими чоботями нанесли бруду в хату. Топталися абсолютно без будь-якого поваги до хазяїв цієї хати. Погоджуєтесь зі мною чи ні? Понаносили цей бруд. Далі їх посіпаки порозносили по всій хаті. Далі ми вже звикли до бруду. І вже не витирали його так, з грязної тарілки, грязною виделкою, там, дістав в умивальнику, грязно так, обрукав, обтер, сидиш, їси. Розумієте? Те, що в країні зараз є, накопичувалось роками, якщо не десятиріччями. І що хочуть люди, які не є розумними, розвинутими, я не знаю, трудолюбивими. Що вони хочуть? Вони хочуть за одну секунду і все прибрати. Щоб хтось взяв і все прибрав. Ну не буде такого. Десятиріччями вашу хату засмічували. Мої прогнози. За 15 років, якщо Україну можна довести до рівня хоча б Польщі, то це дуже оптимістичний прогноз. Замість цього я чую відповіді від цих нерозумних, ледачих людей. Вони починають казати, та Україна зиму не переживе. Та Україна не виживе, та України тоді вже не буде. Бо хочеться що? Щоб з'явилася якась біла балаклава. І щоб всі там якось зібралися. І якось там скинули. Ну я прийду, да, там шину принесу. Подам, може, коктейль молотого, може, намішаю. Ну не буде цього. Це неможливо. Цей бруд збирався десятиріччями. Його не можна за півгодини прибрати. Для цього треба працювати. І насамперед над собою. Бо цей бруд в ваших головах. Я подивився на це явище. От я себе можу там порівняти або протиставити білій балаклаві. Ви з радістю вірите в те, що людина, яка 20 років, чи там на той момент 18 років, ногою не ступала в колишній Радянський Союз, жила в Америці, займалася там і своєю працею, і політикою якоюсь, і ще щось, з радістю більше повірити, що ця людина є нечесною, аферистом, як ви кажете, да? Багато з вас, якимсь там цим Остапом Бендером. Ви радісно вірите в це. А коли вас явно розводять і роблять цирк, причому такий топорний і наївний, що я навіть описати це не можу, ви цьому чомусь починаєте вірити. Бо воно що, ближче? Чи там слова правильно підібрали? Бо Ташбаєв може і принизити, да, і опустити, а там брати і сестри, да, там релігія, там цей хабат, масони. Це ж так приємно чути, правильно? Вам ніхто не потрібен. Працюйте над собою. І звільнення України – це праця і процес не одного десятиріччя. Якщо ми завтра прокинемося в країні, де прийняті всі абсолютно американські закони, і працює не СБУ, а американська ФБР, і все інше. Ви знаєте, скільки років треба, щоб повністю побороти корупцію? Ну, я думаю, 50, а може 80 років. Ми можемо швидко, за допомогою ФБР, да, і законів, зробити так, щоб вона вже набагато менше впливала на розвиток країни. Точніше, не душила його, як, я не знаю, як немовля якесь. Це ми можемо зробити. Но побороти корупцію повністю 50-80 років. А як ви думаєте, скільки років треба для того, щоб парламент
сучасне, ефективне, не то ця пародія, що в Україні, а справжній двопалатний, правильно виборчий і правильно функціонуючий парламент, де вони там більше 2 років не засиджуються. Як ви думаєте, скільки років треба, щоб це вже запрацювало, щоб традиції якісь демократичні у людей вироботались? Брехня щезла, подвійні стандарти, закулісся, всі ці діла. Мінімум 15 років на це треба, мінімум. Ну ви хочете все одразу, от вийде балаклава, от ми всі вийдемо, зробимо віче, щось проголосимо. І все це сміття, яке настільки укоронилося, це і ржава, яка проїла, як ті труби радянські, які по сьогодні використовуються в вашому інфраструктурі водній. Все це проїло, і ви думаєте, що цю іржаву швиденько ми знімемо, і у нас будуть труби, як 30 років тому, коли їх тільки новими поклали під час Радянського Союзу. Не буде. Цього не буде. І ці дитячі надії облиште ідіотам. Є багато ідіотів, ну нічого не поробиш. Вони і в Америці, там, і в Німеччині, де завгодно є ідіоти. Ну якщо ви себе ідіотом не вважаєте, вам треба зрозуміти одне, що шлях до визволення нації, шлях до вашого заможнього життя, до щасливого, повноцінного життя ваших нащадків відбувається не за допомогою білої або чорної балаклави. Не за допомогою якогось народного героя. А лише завдяки вашій важкій системній праці по досягненню кінечної мети. А якщо ви працювати не хочете, якщо ви хочете просто вийти помайданити і повернутися додому і наступного ранку прокинутися в сучасній країні, цього не буде. Скільки б ви не майданили, тому що сміття в голові залишається, люди, які вчора казали палки проповіді і були такими патріотами, за цього сміття, яке вони не вигребли своєї хати, своєї голови, прийдуть на ці посади і будуть чиняти точно так же, як попередники. І всі не можуть зрозуміти, чому це відбувається, да що це таке, да це що, пороблено? Це абсолютно закономірно, тому що сміття в голові ніхто не прибирає. Ту групу однодумців, яку я, не знаю, веду, започаткував, чи як це назвати, я ніколи не планував нічого дуже серйозне. Я просто ділився своїми думками на початок. А потім виник конгрес, а потім виникло все інше. Цей рух насамперед займається приборкою сміття в голові своїй. Багато людей сидить на дивані і питає, коли будуть вже покарані злочинці? Коли вже там таємна екзек'юта покаже? Ну це люди, які хочуть за півгодини відновити іржаві труби. Це люди, які хочуть те, що десятиріччями збиралося, щоб за півгодини прийшла таємна екзек'юта у вигляді українських героїв за кордону і все за вас зробила. Ну цього не станеться, цього не буде. Тому що ви сидите на дивані і сміття з голови не вичищаєте. І чекаєте чергового героя, щоб він прийшов, і ви будете на нього молитися, і ви будете його возносити. Я дуже прошу всіх, хто пише там якісь там ці красиві слова відносно мене. Я давно хотів сказати, ну не міг знайти якби приводу, може, щоб це сказати. Будь ласка, не треба мене хвалити. Мені це неприємно. Я до цього не звик. Коли я був школяром, може, мені було приємно, що мене хвалять всі навколо. Я був маленьким і наївним хлопчиком. Ну, я прожив стільки років в суспільстві, де ніхто нікого не хвалить і не підлабузнічає, що, ну, в мене стійка, якби, неприємність і алергія до цього. Будь ласка, не треба хвалити, що я єдиний там провідник, або мої ідеї самі правильні, або це єдиний вихід. Не запобігайте цих слів, не кажіть єдине, не кажіть найкраще. Будь ласка, мені це неприємно. Я звичайна людина, може там в якихось питаннях я розвинутий вище середнього, але я не є якимсь там генієм або провідником
єдиним, що там на тисячу років дається нація, або ще чимось. Я просто у розумних людей навчився, ну, як працювати на результат. От і все. І я просто цим ділюся. Будь ласка, не робіть цього культу, не робіть. Бо це те ж саме. Я подивився на цю білу балаклаву і на реакцію людей. І це те ж саме. І це треба, ну, собі знайти мужність це визнати. Це те ж саме. Те ж саме явище. Просто, ну, як монетка, знаєте, впала там на ту сторону чи на ту. Ті стали за Ташбаєва там, а ті стали за Бубенчика там, чи там ще за когось, чи ще щось. Розумієте? Ви повинні бути самонаповнені. Ви не повинні наповнятися лише тим, що виходить від якоїсь людини. Так, може бути лідер думки, да? Може бути людина, яка підсумовує совокупність ваших думок. Но це не означає, що він там якийсь геній або якийсь там Бог, що йому треба кланятися або хвалити його на кожному кроці. Ну це неправильно. Ви всі достатньо маєте потенціалу. Його треба тільки розкрити. Щоб його розкрити, треба позбавитися від цього всього сміття. Патерналізму, заздрощів, ознак радянської людини, вказувати іншому, що йому робити. А скільки з вас одразу будь-яких суперечках переходить на приниження і обзивання. Нехай ідіоти вас принижують. Ну ви ж не спускаєтесь до їх рівня. Я багато разів про це просив. Вам не потрібні ніякі балаклави. Коли ви вийдете на рівень розуміння і поведінки, що ніяка біла балаклава не має ніякого значення його заяви. Чому? Тому що ви вже працюєте в правильному напрямку, який ви обрали. Добре, ви вважаєте його правильним, але ви працюєте. Вам не треба якась біла балаклава, щоб почати працювати. А те, що я побачив, коли зібралися ці люди на цей так званий оргкомітет 18 числа, я побачив люди, яким треба було, щоб з'явилася якась балаклава, щоб вони почали працювати. А до цього не зрозуміло, чим вони займалися. Ну так виходить. Розумієте? І тоді, коли ви знайдете групу однодумців, алгоритм, ідею, методи, і будете з ним працювати, з'явлення будь-якої балаклави, білої, чорної, рожевої, там, зеленої, аж ніяк не повинно впливати. А судячи по коментарям, хейтерів, які починають за те, що я потролив трошки мусорів, да, вони починають розказувати, я був кращий про тебе думки, це все печально. Що печально? Що ви довели себе до рівня п'ятирічної дитинки, що будь-хто цукерочку може вас обманути? Ну так, це печально. Ну це не моя печаль, це ваша печаль повинна бути. А ви печалитеся з моєї поведінки. А моя поведінка, я просто як проявник, я все демонструю, що воно є насправді. Дуже обережно відношусь до своїх оцінок, не поспішаю з ними. Бо мене сучасне суспільство цьому навчило. Спочатку збираю всю інформацію. Якщо я щось кажу, то в мене є дуже багато якби причин це сказати. А якщо я все одно помилюсь, то тоді мені не соромно вибачитися. І я вибачався на Фейсбуці мінімум 3 рази публічно. І я пам'ятаю реакцію людей. Хтось був в шоці. Хтось каже, це перший раз я бачу, щоб громадський діяч публічно вибачився. Розумієте, наскільки це екзотично для деяких здається. Шановні глядачі, немає значення, якої думки ви притримуєтесь. Ну зрозумійте той меседж, який я намагаюсь до вас довести. Вам ніхто не повинен щось зробити. Ви повинні робити це самі. І для того, щоб це зробити, треба вивести себе на цей освітній та професійний рівень, якщо можна такими словами це пояснити. Поки ви себе не виведете на цей рівень, це все одно, що група малят з дитячого садка буде намагатися побудувати ще одну цю ігрову площадочку, цей маленький майданчик ігровий. Ну вони не зможуть щось зварити або щось пофарбувати. В них занадто маленькі ці рученята, і вони тільки шкоди собі нароблять та іншим. Правильно? Якщо їм дати там сварочний апарат, або якесь електричество, або вогонь відкрити, або ще щось. Правильно?
треба всіх малят перейти в стан дорослої людини. Дорослі люди, якщо порівняти з малятами, вони менш емоційні, вони більш стримані, в них присутнє аналітичне мислення, в них присутнє якийсь алгоритм. Ні, спочатку постав там ці сумки там, а потім вже зайди, а потім те. Правильно? Ну, я правильно кажу чи ні? Чи в машину, як людина відкриває, або щось грузить в машину. Чи дорослі дуже сильно відрізняються від дітей. Ви довели себе до рівня 5-річних дітей. Коли з'являються якісь балаклави, і ви як дітки маленькі, ой, ну нарешті він озвучив те, що ми всі хочемо сказати. Та годі балакати. Та ви вже повинні були знайти однодумців. Та ви повинні вже були долучитися до роботи. Та ви повинні були прийти до цих однодумців. І перша сентенція, яку ви себе представляєте як людину, перша сентенція повинна була звучати як: чим я можу вам допомогти, хлопці та дівчата. І тоді все поміняється. І це буде довго. 15 років з початку вашої діяльності. Ви ще не почали свою діяльність? Корисну діяльність. Не обговорення в Фейсбуці, не передачу пліток і чуток, не домашнє це шерлокхомство, хто там чий проєкт і все, а справжню важку працю. Ви ще не почали? То цей відлік 15 років ще не почався теж. Тепер зрозумійте масштаб цього всього. Цей відлік закінчення війни на Сході ще не почався навіть. Скільки? 5 років пройшло? Я сказав колись, в 15-му році, я сказав, готуйте, що 8-10 років мінімум. І сьогодні те ж саме, моя думка не помінялася. Готуйте, що ще 8-10, може 15 років. Там будуть гинути люди. Тому що коли американець приїжджає у Львів, і його починають питати про Крим, і коли там вже американський уряд якийсь там останнє попередження Путіну зробить, то тоді він питає, а який у вас план повернення Криму по Кракові? А що ви для цього робите зараз конкретно? Просите нас, щоб ми попросили? Чи що? Чи ви як дорослі люди куєте залізо, з цього заліза будуєте кораблі, накопичуєте свою військову присутність в Азовському та в Чорному морі? Що ви робите для цього? А хочеться, щоб прийшов дядя сильний і отак пальчиками щолкнув, да? І щоб все зробилось. Це зараза, ця хвороба, все українське суспільство хворе цим. З малеча до самих вищих політиків, якщо ви подивитесь на це реально і проаналізуєте. Позбавте для початку цієї хвороби себе. Себе це сміття все повикидуйте. І тоді, коли ви прийдете в групу однодумців, і я не кажу, що ви повинні прийти в УНА, чи в закордонні частини, чи обов'язково поїхати на наступний конгрес. Це не має значення, до якої групи ви примкнете. Ну, ви повинні бути разом з людьми, які ви бачите їх програму і ви вважаєте її своєю програмою. Ви повинні бути з цими людьми. Хто б це не були? Тергромади, свободи, праві сектора, хто завгодно. Розумієте? І ви повинні працювати кожного дня, щось робити для цього. Не будете працювати, не прийде дядя і нічого само собою не станеться. А всі сиділи всі ці роки і проживали те, що залишилось від Радянського Союзу. І дивилися, може тема якась попаде, да? Або якийсь знайомий, або десь щось. І от чим воно все закінчилося, дуже погано закінчилося. І це ще не кінець. Такі в мене, друзі, думки. Відносно балаклав, відносно всього цього цирку. Треба працювати і починати треба з себе. І комусь це красиві слова. Хтось каже, нічого нового ти, Рустам, нам не сказав. Ну, не знаю. Продивіться відео ще раз. І коли наступить момент, я вірю в це, що коли наступить момент, що з'явлення якоїсь білої балаклави абсолютно нічого міняти не буде в процесі національно-визвольного руху, тоді я скажу, це суспільство дорослих людей. На них не можна вплинути ніяк. Вони чітко, як криголам, йдуть до своєї мети. Дякую за увагу.